Питання реабілітаційно-оздоровчого центру «Астра» обговорювали і на сьогоднішній сесії обласної ради. На підтримку Ірини Волощенко виступила депутат обласної ради, колишня заступниця міського голови Любов Майборода. Сказала, що робить це за дорученням 135 матерів дітей-інвалідів із ДЦП. Причину, за якою хочуть звільнити з посаду Ірину Волощенко, депутатка назвала надуманою. Адже пані Волощенко керує закладом вже 21 рік поспіль. Любов Майборода разом зі своєю колегою по обласній раді Світланою Трофімовою навіть готують подання про присвоєння Ірині Волощенко звання «Почесний громадянин Черкащини». 3,5 тисячі пацієнтів, ветеранів, учасників війни, інвалідів зібрали підписи до міської та обласної влади з вимогою про продовження контракту з головним лікарем Волощенко Іриною Васильівною. Така позиція людей, але у Сергія Одарича інша –